І знову привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про нарди зі склом та полікарбонатом. У розмірі 60 на 30 основа нарт виготовлена з алюмінієвого композиту, зовні покриті глянцевим покриттям, а саме полікарбонатом. Борти нарт виготовлені з чорного алюмінію, всередині гартоване скло. У комплект входять фішки з дизайнерської смоли у наступних відтінках з такими принтами, а також кубики з більярдної кулі. Особливістю цих нарт є те, що ми можемо на них виготовити ваше зображення, як зовні, всередині, а також на фішках. Бажаєте зробити свої нарди ще більш особливішими? Пишіть нашим менеджерам у директ.